Ну а ми зараз переходимо до нашої наступної теми. В Одеській області масштабне знеструмлення на електростанції у Молдові. Була аварія. Олександр Доброєр, начальник відділу з комунікації ДТЕК Одеської електромережі, має бути з нами по телефону. Він доєднається і розкаже нам, скільки населених пунктів в Одеській області було знеструмлено, та всю інформацію, яка зараз ситуація зараз в селах, чи є електричество, чи з'явилося, нам розкаже пан Доброєр. Ну а зараз я хочу з вами ще поділитися однією новиною, яку підготували спеціально для вас. Президент України Володимир Зеленський 6 та 7 липня відвідає з візитом Литву. Про це повідомляє прес-служба Офісу Президента. Згідно з повідомленням, у Вільнюсі Зеленський візьме участь у 4-й міжнародній конференції з питань реформ в Україні. Під час візиту також заплановане проведення переговорів з президентом Литви та президентом Європейської Ради. Крім того, Зеленський на запрошення президента Литви візьме участь в урочистих заходах з нагоди Дня Незалежності, Державності, прошу вибачення, Литви. Олександр Броєр, начальник відділу з комунікації ДТЕК Одеської електромережі, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Доброго дня. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Дякую, що ми зараз отримуємо коментар. Тож, перше питання. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в населених пунктах? Чи є зараз електричество? Скільки населених пунктів в Одеській області було знеструмлено? Ну, це так відповідальна компанія, яка діє в інтересах суспільства. І коли вчора сталося аварійне відключення лінії 110 кВт на Молдовській державній районній електричній станції, яка живить під станцією роздільна та кочургани в Одеській області, з приводу чого були обесточені населені пункти в цих районах, наші енергетики негайно приступили до ліквідації наслідків цієї аварії. Більша частина населених пунктів була вже підключена до струму на 18-ту годину, а станом на 22-ту годину 23 хвилини вчорашнього дня, понеділка, 5 липня, усі клієнти, які були знеструмлені внаслідок цієї аварії, стараннями енергетиків ДТЕК Одеської електромережі були приєднані до струму. Скажіть, будь ласка, яка причина аварії була, все ж таки? Причина аварії – це негода, яка була на території Республіки Молдова, з приводу чого там впали опори, і це магістральна лінія, від якої живляться ці підстанції, які я назвав. Скажіть, будь ласка, пане Олександру, де електропостачання відновили? В яких селах? Чи мені важко вам сказати, в яких селах, оскільки внаслідок знеструмлення це було понад 100 населених пунктів, ну і всі вони в Роздільнянському та Одеському районах Одеської області. І всі вони зараз підключені, приєднані до мереж. Останнє питання. Скажіть, будь ласка, як і які підстанції України живить Молдовська електростанція? Ну, з Молдови, там де магістральна лінія, це ще з часів Радянського Союзу, так вибудовувалася система Південної Одеської області, Бессарабія, там багато залежить від, власне, від цієї магістральної лінії. Дуже вам дякую, пане Олександру, за те, що ви нам розказали інформацію, проінформували нас. Це був Олександр Доброєр, начальник відділу з комунікації ДТЕК Одеської електромережі. Говорили про знеструмлення в Одеській області, котре відбулося через аварію на електростанції у Молдові. Майже 100 населених пунктів опинилися без світла, але ситуація вже виправила. Маємо ще одну інформацію. Наразі управління стратегічних розслідувань проводять обшуки в управління торгівлі Одеської міськради. Нібито один з інспекторів отримав хабар за установку літнього майданчика в центрі міста. Ну, ось таку маємо новину. Всі деталі ви дізнаєтесь в наступних випусках новин на 7-му телеканалі. Ну, а зараз я хочу переходити до нашої наступної теми. В штаті Каліфорнія приступили до вакцинації від коронавірусу.
коронавірусу мешканців місцевого зоопарку. Спочатку планується прищепити хижаків, ведмедів, пум та тигрів. Слідом за ними в черзі стоять мавпи. Про вакцинацію тварин від коронавірусу поговоримо з директором Одеського зоопарку Ігорем Біляковим. Ігор Біляков має доєднатися з нами до по телефону, або по вайберу дізнаємося, нам підскажуть мої колеги. Ну, ще декілька новин маю для вас. Ситуація з поширенням коронавірусу стабілізувалася. Гарна, позитивна новина. Якщо подивитися на графік за останні пару тижнів, то можна побачити, що наступила свого роду стабілізація. Про це заявив директор програми Всесвітньої організації охорони здоров'я з надзвичайних ситуацій в області охорони здоров'я Майкл Райан. Він також вважає, що зараз ситуація з поширенням COVID-19 краща, ніж 2-3 місяці тому. Сербська і угорська компанії завершили будівництво лінійної частини газопроводу перемички між двома країнами, якою Угорщина зможе отримувати російський газ через Чорноморський газопровід, а не через Україну. Поставки газу за новим маршрутом мають початися з 1 жовтня. З початку 2021 року газ за новим маршрутом отримала Сербія, а також Боснія і Герцеговина. Курортний Бердянськ, я вам розказала цю інформацію. Якщо ви не чули цю новину, хочу, щоб ви ще раз почули, що на курорті Бердянськ на півдні Запорізької області 4 липня накрило потужною грозою. Після негоди узбережжя покрилося медузами. Крім того, що сильний вітер зносив буквально все на своєму шляху, а дощ залив більшість туристичних локацій, на пляжі Бердянська ще й виконало величезну кількість медуз. Очевидці розповідають, що узбережжя фактично встелене морськими мешканцями. У Великій Британії скасують обмежувальні заходи, пов'язані з розповсюдженням COVID-19. Обов'язковий масковий режим, правила дотримання мінімальної дистанції, вимога щодо віддаленої роботи скасують з 19 липня. Про це повідомив прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон. Однак Джонсон відзначив, що остаточне рішення буде ухвалено після додаткового розгляду даних про пандемію. З нами на зв'язку має долучитися через декілька хвилин Ігор Беляков. Будемо з паном Ігором говорити про вакцинацію тварин. Про вакцинацію людей ми багато говорили, але цю тему ми ще не торкнулися. Тобто я думаю, що це дуже цікава тема для вас. І будемо чути дуже цікаву інформацію від директора зоопарку Одеського. Ну, до цієї теми ми повернемося. Після невеликої паузи я вас прошу не примикатися, адже через декілька хвилин ми зв'язуємося з Ігорем Беляковим.